Термінова допомога бійцям з Дебальцевого. Ось ця фура вже сьогодні прямує до небезпечного Донбасу. Її водій Йосип Сарахман каже, хлопці потребують усього – необхідні речі та їжу від небайдужих. Йосип возить від початку АТО. Для цих цілей і придбав разом з товаришем за власні кошти фуру. Жодної небезпеки в поїздках на схід не бачить, каже, життя вояків дорожче. Нема небезпеки ніякої. Є почуття провини перед державою, обов'язку і немає ніякої небезпеки. Набагато небезпечніше хлопцям, які там сидять в болоті танкістам, а у нас все класно. Так що треба розуміти, що хтось мусить воювати, а хтось мусить допомагати. Цього тижня це вже друге відправлення допомоги в АТО. Пункт прийому усього необхідного у Калуші організували активісти партії «Воля». Кажуть, підмогу на передову отримують від місцевих підприємців та кількох франківських і калузьких організацій. Попри те, що активність самих громадян порівняно із груднем впала на 70%, все-таки є чимало небайдужих, які допомогли зібрати 12 тонн вантажу для бійців. Люди дають все, що можуть. Продукти харчування, домашні продукти харчування, тобто консерви вже не возимо, тому що люди хочуть щось домашнього, вітаміни, яблука зараз мають нам довести, спальники, керімати, преса. Вони відбиті від життя, тобто тільки в телефонному режимі спілкуються, коли це можливо, а преса почитати свіжу – це досить гарно. Я розумію, що не кожен може піти на війну. Але якщо кожен з нас хоча б у такий спосіб долучиться, то нас буде неможливо перемогти. Активісти кажуть, такі поїздки організовують практично що два тижні. Розвозять допомогу по різним батальйонам Кульчицького, Донбас, Айдар, 28-ма бригада.